На вулиці Центральній у селищі Карнаухівка будують новий тротуар. Минулого року тут капітально відремонтували проїжджу частину, а тепер на прохання місцевих мешканців взялись за пішохідну зону. Пані Тетяна розповідає, тротуару на цій вулиці не було ніколи. Головна артерія селища, люди ходили по дорозі і в дитячий садочок, і в школу, і по всім потребам. Весь центр, всі ходили по вулиці. Дуже вдячна, що тротуар дійсно, зараз у нас є. Ви зверніть увагу, що він у нас широкий. Можна зараз проїхати із колясочкою, із дітками пройтись. На відсутність тротуару скаржиться і Едуард. Чоловік живе у селищі майже 15 років. Кожного дня, щоб дістатись роботи, він вимушений був йти по проїжджій частині. Його тут не було, люди ходили по обочині. І от якщо йдуть машини, особливо зимою, пройти можна тільки було, от, де машини проїхали, тому що тільки там чистилось. Вот на электричку идешь по дороге. Две машины, уже деваться некуда. Или в сугроб лезь, или под машину попадай. Поэтому я считаю, благое дело. Будувати тротуар на вулиці Центральній почали 2 тижні тому. Роблять його з бетону, бо це практичний та довговічний матеріал, кажуть у департаменті житлово-комунального господарства Кам'янської міськради. Тут по просьбі жителів, скажімо так, вирішили зробити тротуарну частину, тому що тротуару не було. Вот, производим из бетона это все. Ну, то есть это и легко производить, легко, ну, в производстве работано как бы легче. За останні роки в Кам'янському відремонтували 16 тисяч метрів квадратних тротуарів. Акцент робили на вулицях і дорогах, якими рухається громадський транспорт. Тепер зайнялися доріжками для пішоходів. В даний момент наша вулиця знаходиться вже в удовлетворительному стані. Ми вже починаємо робити упор на тротуари і внутріквартальні дороги. В этом году ми отремонтируємо 14 тысяч метров квадратных тротуаров, а также приступим к ремонту внутриквартальных дорог. В первую очередь это будет касаться многоэтажной застройки, это левый берег, это Черемушки многоэтажная застройка, а также БАМ. Пішохідна зона по вулиці Центральній у Карнаухівці зроблена вже наполовину. Завершити все ремонтники планують протягом 3 тижнів. Марія Бондар, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».